Центр соціально-психологічної реабілітації населення – добре відомий учасникам АТО та учасникам бойових дій. Віднедавна тут проходять соціальну адаптацію демобілізовані військові. Незабаром для них запрацюють курси англійської мови. Поштовхом став указ президента Петра Порошенка про оголошення 2016 року роком англійської мови в Україні. З 2015 року ми працюємо у підпорядкуванні Державної служби у справах ветеранів війни, учасників антитерористичної операції. Справа в тому, що кожен, хто був в АТО, скажімо так, і демобілізувався, йому, цій людині, необхідна соціальна адаптація. А соціальна адаптація – це, в свою чергу, як має такі складові, як психологічну, правову та професійну. І з огляду на те, що професійна адаптація вимагає певних умінь і навичок, якщо професійних, досконалення або набуття нових навичок. І при прийнятті на іншу роботу можливі варіанти, що необхідне буде знання іноземної мови. Через те ми вирішили, що такі заняття для учасників АТО та учасників бойових дій, вони будуть доречними. І, звичайно, ми пропонуємо ці заняття безкоштовні. Форми роботи у нас різноманітні, як індивідуальна, так і групова. Дані ініціативи надають ветеранам АТО можливість відкрити для себе нові знання та навики. Фахівці центру готові допомогти у вивченні англійської мови онлайн тим учасникам АТО, що мають фізичні вади та не можуть дістатися до центру реабілітації самостійно. Знання мови підвищить конкурентоспроможність учасників АТО на ринку праці, а це немаловажливо. Звертатися до нас у Центр соціально-психологічної реабілітації населення, який знаходиться по вулиці Пролетарській, 3, звертатися за телефоном у прийомну 22360, так, і сюди безпосередньо в офіс 58662 до координатора міжнародних програм та проєктів. Можна телефонувати, можна приходити індивідуально, записуватися, і, звичайно, такі заняття ми будемо проводити. Ми будемо дуже раді, якщо учасники АТО чи учасники бойових дій, чи їхні члени сімей будуть нашими клієнтами і будуть відвідувати наш центр. Англійську можна вивчати і родиною, наголосила Віра Гис. Для дітей розроблені окремі програми. Головне – бажання. Отже, шановні учасники АТО, на вас чекають в Центрі соціально-психологічної реабілітації населення за адресою. Місто Коростень, вулиця Пролетарська, 3. Телефони для довідок – 22360 або 58662. Наголошуємо, курси з вивчення англійської для учасників АТО є безкоштовними.